Добрий вечір. В ефірі Суспільного мовника «ЮА Поділля». Підсумковий випуск новин четверга, 15 серпня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Які події дня варто пригадати, дивіться далі. Проєкт «Поліцейський офіцер громади» сьогодні презентували на Хмельниччині. Медичну довідку про вакцинацію цьогоріч не вимагатимуть в абітурієнтів вишів та коледжів ані при зарахуванні, ані при поселенні у гуртожиток. Сьогодні у Хмельницькому прощалися з Сергієм Дорофєєвим, радіоведучим ЮА «Українське радіо Поділля» та музикантом. Проєкт «Поліцейський офіцер громади» сьогодні презентували на Хмельниччині, яка стала однією з 5 областей України, де його почали втілювати в цьому році. Презентувати проєкт в Хмельницький приїхали голова Національної поліції України Сергій Князів, керівник регіонального офісу ІСІТАР в Україні Департаменту юстиції США Джон Монтіньо, офіцери з Дніпропетровської області, де проєкт почали впроваджувати восени минулого року. На презентацію запросили голів об'єднаних територіальних громад Хмельниччини, де працюватимуть поліцейські офіцери. Презентувала проєкт «Поліцейський офіцер громади» координаторка Дар'я Полич. За її словами, пілотною області в Україні була Дніпропетровська, там восени минулого року почали його втілення. Зараз там, каже Дар'я Полич, 34 офіцери. Двоє з них були на презентації і говорять, до сьогодні розглянули понад 600 звернень громадян, розкривають злочини, а робота на одній дільниці з службовим транспортом та житлом у громаді ефективніша, ніж робота дільничних інспекторів. Голова Нацполіції України Сергій Князів повідомив, у цьому році проєкт охопить 802 об'єднані тергромади України. В наступному його планують завершити. Хмельницька область в числі 5 регіонів держави цього року розпочинає втілення проєкту. Щоб у кожній громаді був офіцер дієвий, ефективний, який буде цілодобово виконувати свої поліцейські обов'язки. Ми розпочинаємо конкурсний набір, відбір із діючих офіцерів, а також від цивільної молоді в місцевих громадах. Головам тергромад Хмельниччини начальник Нацполіції Хмельницької області Василь Віконський повідомив, до кінця наступного року в кожній тергромаді Хмельниччини буде свій поліцейський офіцер. В реалізації цього проєкту приймає участь 35 об'єднаних територіальних громад. Цей проєкт буде дієвий. Ми зробимо все можливе для того, щоб це спілкування, це наближення до громадян, до вас, до керівників, в дійсності став сервісом. Голови об'єднаних територіальних громад підписали меморандум про співпрацю. Громади мають забезпечити офіцерів житлом та робочим кабінетом. Кожен офіцер, який буде працювати в громаді, буде мати свій особистий службовий автомобіль, буде засоби зв'язку, планшет, фонд заробітної плати, однострій, ремонт транспортних засобів, надання паливно-мастильних матеріалів тощо. Це ми можемо звітувати перед суспільством, що в бюджеті Національної поліції ми достатньо заклали коштів. Ці 18 автівок – «Рено Дастер», «Рено Логан» та «Шкода Октавія» – службовий транспорт майбутніх поліцейських офіцерів громад Хмельниччини. Прохідна – це повний привід, 4х4, також передній привід включається, коли треба включається, задній привід, коли треба десь виїхати. Кожна з цих автівок коштує від 350 тисяч гривень до 500 тисяч. Три з них купили за гроші Нацполіції України, 8 – за гроші Нацполіції Хмельницької області, по 2 придбали обласна та Хмельницька міська влада, 3 купив спонсор. Внутрішнє обладнання коштує 25 тисяч гривень. Там все обладнання, спецсигнали, рації, все, що потрібно для служби, все в ній знаходиться. Офіцерам Нацполіції вручили ключі від службового транспорту. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Медичну довідку про вакцинацію цьогоріч не вимагатимуть у абітурієнтів, вишів та коледжів ані при зарахуванні, ані при поселенні в гуртожиток. Про це кореспонденту Суспільного повідомила заступниця директора Департаменту освіти та науки Хмельницької обласної державної адміністрації Антоніна Харчук. Що стосується закладів професійно-технічної і вищої освіти. Навесні, коли у нас працювала комісія Міністерства охорони здоров'я, йшла мова, велась про те, що потрібно буде все ж таки провести моніторинг і вирішити питання щодо вакцинації студентів, учнів професійно-технічних навчальних закладів, коледжів. На сьогоднішній день розмови про саме обов'язковість вакцинації чи надання якихось довідок при зарахуванні на перший курс студентів, які вже навчаються поселення в гуртожитки, мова поки що не велася.
Дітей, які не матимуть щеплень до 1 вересня, не допустять до навчання. Про це повідомила виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я України Уляна Супрун на спільному брифінгу з міністром освіти та науки України Лілою Гриневич. За словами Уляни Супрун, в колективі невакцинованих дітей інфекція поширюється дуже швидко. І саме тому щоразу з початком навчального року кількість хворих на інфекційні хвороби різко зростає. Цього року в міністерстві хочуть запобігти цьому. Ми далі працюємо над тим, щоб ті хвороби, які ми можемо запобігти через вакцинацію, щоб діти вакцинувалися, щоб вони прийшли до школи здоровими, щоб вони залишили свої класи здорові і щоб вони не передавали хворобу іншим. Якщо це якась світоглядна позиція батьків і вони відмовляються від вакцинації, то вони мають право обрати інший альтернативний спосіб здобуття навчання. Тобто в нас є альтернативні форми навчання, наприклад, дистанційна чи індивідуальна. За словами Уляни Супрун, від літа 2017 року в Україні на кір захворіло близько 115 тисяч людей. 39 з них померли від ускладнень. За даними епідеміолога Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Лариси Калінер, у Хмельницькій області від 2018 року захворіли на кір 5756 людей. Двоє з них померли. Уляна Супрун додає, заборона відвідувати школу дітям без щеплень прописана в статті 15 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб. Це підтвердив своєю постановою і Верховний суд України. Сьогодні у Хмельницькому прощалися з Сергієм Дорофеєвим. Він понад 10 років працював ведучим радіо «Поділля Центр», а згодом ЮА «Українське радіо Поділля». В Хмельницькому Сергія Дорофеєва знали не лише як журналіста, а як музиканта. Його не стало ввечері 12 серпня. Сергію було 35 років. Сергій Дорофеєв 14 років пропрацював радіоведучим, нині вже ЮА «Українське радіо Поділля». На відео ви бачите фрагмент його ефіру. Перед мікрофонами Інна Ніколаєва та Сергій Дорофеєв. І сьогодні у рубриці «Ранковий гість» ми будемо говорити про таке. Так, шановні, доброго ранку усім, хто з нами, хто вже прокинувся і готовий ділитися, до речі, своїм настроєм також, тому що в нас програма інтерактивна і можна долучатись до нашої розмови. У вільний час грав на музичних інструментах, писав музику та сам її виконував. Ще одне його хобі – їзда на велосипеді. Остання поїздка закінчилась трагічно. Стався нещасний випадок, коли їхав через ліс. Колесом зачепився у каміння, впав з велосипеда, травмувався головою та помер від крововиливу в мозок. Попрощати Сергієм прийшли рідні, друзі та колеги. Ми усі з ним дружилися, і це були прекрасні, гідні стосунки. Це була гідна людина. І сповнена оптимізму, що можна змінити цей світ на краще. Він намагався творити це добро в своїй музиці, в своїх передачах радійних, в ефірах. Всі, хто його чув, його спілкування з радіослухачами, з гостями, воно завжди було сповнено. Вірив в те, що треба робити добро. Це велика втрата для нашого колективу, це втрата для Суспільного радіо «Поділля». Ми будемо його пам'ятати і ми співчуваємо його рідним, знайомим. Це важко – втрачати таких гідних людей. Андрій Шамрай – друг дитинства Сергія. Вони ходили разом до музичної школи. Сережа, можна сказати, друг дитинства. Сергій, можна сказати, друг дитинства, який познайомив мене спочатку з творчістю Віктора Цоя, і через це все я почав цікавитись от такою музикою, не попсовою. Я навчився грати на гітарі, теж дякуючи Сергію. Я ні разу не бачив його озлобленим чи злим на когось, на щось, на життя. Він завжди від життя все сприймав добре та спокійно. Не знаю, важко зараз це все. Сергій для мене, як і для всіх, це дуже світла, чиста і порядна людина. Я думаю, що насправді не можна про нього говорити в минулому часі. Він є, тому що спогади про нього є, і пісня його є. І я думаю, що він буде завжди. Я пам'ятаю Сергія завдяки насамперед його пісням. Він співав рок-н-рол, співав Елвіса Преслі, і це були ті пісні, від яких душа співала, і хотілося танцювати.
Поховали Сергія Дорофєєва на кладовищі у Хмельницькому мікрорайоні Ракове. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Дев'ятнадцять порушень законодавства у сфері охорони водних біоресурсів за тиждень виявили інспектори рибоохоронного патруля в області, повідомляє начальник Хмельницького рибоохоронного патруля Андрій Полудняк. За його словами, у рибалок порушники вилучили 19 заборонених знарядь вилову риби загальною довжиною 427 метрів та конфіскували 45 кілограмів риби. Найбільше караса сріблястого, а також окуня і корупа. Останній рейд патруль здійснював на Південному Бузі та річці Ікупить на території Летичівського та Старокостянтинівського районів. У всіх випадках інспектори склали протоколи за частиною 4 статті 85 «Грубе порушення правил рибальства». Сума збитків склала 1 972 гривні. Нагадаю, зараз на водоймах заборонено виловлювати раків. За це порушення передбачаються штрафні санкції. Третій міжнародний кінофестиваль «Бруківка» відбудеться у Кам'янці-Подільському. Триватиме фест з 11 до 15 вересня цього року. Про це новинам на Суспільному повідомив директор кінофестивалю Андрій Заєць. За його словами, цьогоріч на мистецький захід подано майже 800 фільмів із 70 країн світу, з яких понад 120 – роботи молодих українських режисерів. Нам на фестивалі надіслано було майже 800 робіт з 70 країн світу, і ми відібрали у різних номінаціях понад 100 робіт. У нас програма буде насичена, 5 днів, і всі, хто не встигли на основні покази і презентації, можуть подивитися повтор в наших партнерських закладах. Андрій Заєць додає, в рамках фестивалю заплановані покази фільмів «Просто небо», виступи музичних гуртів, зустрічі з діячами української кіноіндустрії, воркшопи від режисерів, продюсерів, акторів та сценаристів, виставки робіт художників та фотографів і панельні дискусії. Із цікавинок, які в нас буде цього року, це ніч фільмів жахів «Старій фортеці» п'ятницю 13 вересня, в рамках якої відбудеться «Червона доріжка», виступ музичних гуртів та покази кращих фільмів жахів України та за кордону. У нас буде великий ряд воркшопів, майстер-класів, лекцій, починаючи від створення кіно до просування його на міжнародні кінофестивалі, воркшопи з складного гриму для кіно, створення костюмів та панельні дискусії з режисерами, сценаристами, продюсерами та акторами. Блукаючі острови плавають озером у Чемеровецькому районі. Про це розповідає бібліотекарка села Шидлів Чемеровецького району Лілія Давидова. За її словами, коріння різних трав, сухий очерет та верби переплелися настільки, що островами можна ходити. Більше знає Михайло Жила. Від буревію в озері Солонче поблизу села Вікторівка зірвало острів з трави та очерету, котрий ріс на торф'яній устілці, каже Лілія Давидова. Сильний вітер подув з 5 на 6 вересня 1992 року. З тих пір острів, котрий раніше був по центру водойми, плаває озером, додає Лілія. Іноді він ділиться на кілька менших, іноді вітер здуває один великий острів, каже жінка. Зовні воно схоже як ставок. Середніх розмірів площа його становить 15 гектарів, 3 метри в глибину. Живиться підземними водами. Наше озеро, ходить така легенда, що вона споріднена з водоймами Кугаєвецькі ставки, є Беркові ставки, якщо їх в народі називають, за 10 кілометрів від нас. Відбулася така, ну, стихія, відорвало водойму, по водоймі воно почало плавати. По цьому острові можна ходити, люди ходять під час, ну, рибалки. За словами старости сіл Шидлівка, Мала та Велика Зелена, Криків та Вікторівка Петра Семенишина, навесні цьогоріч в озеро на 20 тисяч гривень закупили і запустили мальок коропа. З тих пір водойма під охороною. Десь в роках 60-х ще в нас існував колгосп, Горького хотіли, намагалися випустити, очистити цей ставочок. Ну, не вийшло того, що підземні води прибували і не могли нічого зробити. Потім так закинули цей ставочок, а зараз на даний час створилася в нас спілка рибаків, які запустили коропа і намагаємося відновити цей ставок, щоб була риба, було де людям відпочити. І мені приходилося ловити рибу, теж по цим тих островах ходив, так як
дійсно вони плаваючі, як вітер сильний, вони в нас переходять з одної сторони в другу, плавають острова. Ніхто з науковців озеро не досліджував, каже Петро Семенишин. За словами 73-річної жительки Вікторівки Євгени Проскової, коли сильний вітер, острів за день може перегнати за 800 метрів в інший кінець озера. Острів був великий такий, по всім ставку, до кубки тримався, і там верболози навіть росли. Трощу жали, люди палили, ну що шо, качки були, більше нічого таке не було. Ну, було більше острова, як води. Плаває то туди, до берега, то від берега. Плавущі зробилися ті острова і все. Озеро нікого не присихає, каже місцева жителька, 78-річна Зінаїда Шеремет. Михайло Жили, Володимир Заянчуковський, новини на Суспільному. Хмельниччина. Наостанок нагадую, що всі наші випуски ви можете знайти в мережі YouTube. Там ви знайдете і всі наші матеріали, так само, як і в мережі Facebook та на нашому офіційному сайті. До побачення!